Євросоюз затвердив сьомий золотий пакет санкцій щодо Росії. Обмеження передбачають ембарго на імпорт російського золота, а також замороження активів одного із найбільших державних банків Російської Федерації Сбербанку. Деталі нового санкційного пакету повідомив постійний представник Литви при ЄС Арнольда Спранкс Явичус у своєму Твітер, додавши, що під санкції також потраплять близько 50 фізичних та юридичних осіб, включаючи політиків, воєначальників, олігархів та пропагандистів. Раніше у ЗМІ повідомляли, що до санкційного списку європейського союзу можуть потрапити актори Сергій Безруков та Володимир Машков, а також мер Москви Сергій Собянін. В новому санкційному пакеті Європейський Союз готується переглянути деякі санкції, аби виключити з під дії обмежень активи, пов'язані з торгівлею, продовольством і добривами. За поясненням експертів, це спрямовано на усунення ненавмисних перешкод для світової торгівлі продовольством. Коментуючи новий пакет санкцій, президент Литви підкреслив, що необхідно відслідковувати вплив обмежувальних заходів не тільки на Росію, а й на Білорусь. Нагадаю, минулого тижня Сполучені Штати Америки зняли санкції з торгівлі російськими продуктами харчування, насінням, добривами, репродуктивним матеріалом для вирощування тварин, ліками і медичним обладнанням.